знаходимо. Часом купуємо. Ну або ж нам їх дарують. А потім вони живуть з нами усе своє життя. Це домашні тваринки. У когось вдома коти різних порід. У когось собаки, що коштують як автомобіль. А хтось полюбляє екзотичних тварин. І кусючих. Кого вибирають люди на роль домашніх улюбленців? Риби, папуги, морські свинки. Шиншили та мавпи. А ще павуки та мурахи. Наші рожеві окулярники розповіли про своїх домашніх улюбленців. І про чужих. Субота, 12:20 на каналі «Правда.ТОУ».